7-й підготовили розрахунок, ну, враховуючи те, що у нас середня ціна природного газу за 2020-2021 рік склала 6261 гривну. При тому, що вартість транспортування природного газу збільшилась на 270% і тариф становить 124 гривні на 1000 метрів кубів. Також вартість розподілу природного газу збільшився на 156% та становить 1790. Також є збільшення електричної енергії. Є також планові витрати, які передбачаються по водопостачанню і в Бубнах, і в Пирятині. Змінить вартість на водопостачання. Ну, відповідно до таблиці ви можете побачити розрахунок по тарифам. Якщо більш конкретне, керівник підприємства є тут, якщо є більш... Наверное...